Першу в Європі роботизовану кав'ярню відкрили в торговельному центрі «Караван». Розробляли її фахівці України, Білорусі, Кореї та Німеччини. Проєктування і втілення тривали 6 місяців. Сюди загружається вода, кофе, сюди загружаються стакани, там, наприклад, 500 стаканів. І ти загрузив це і забув цілий день, машина радує людей. У середньому робокав'ярня готує 300 порцій на день. На кожне приготування витрачає від 1 до 2,5 хвилин. Усе залежить від кількості складових та об'єму напою. Є чай, кофе, какао. Система дозволяє хранити 60 літрів молока, тому ви там завжди отримаєте кофе з якісним молоком. Ну, в принципі, ні. Вкусно. Капучино, як капучино. Ми тут працюємо, нам дуже удобно буде. Цінова політика. В принципі, везде одинаково, не можу сказати, доступно. Поставили мінімальну ціну, яка є в цьому торговому центрі. Коли я буду в іншому місці, я моніторю ціни вокруг того місця і поставлю там. Ти будеш чай чи какао? Какао. Підходьте, будь ласка, робіть ваш заказ. Чоловік підходить. Какао. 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 Вибирає далі об'єм. В даному випадку буде маленький. Нажимає кнопку «Далі». Можна буде розрахуватися картою і купюрами. Але так розраховуватися можна буде лише за кілька днів. Доти любителі кави отримують напій безкоштовно. Якщо чесно, акція зв'язана з факапом. Ми не встигли встановити платіжну систему. Пан Олександр запевняє, дарувальні акції та невисокі ціни може собі дозволити. Адже роботизований бариста не потребує заробітної платні і податки за нього сплачувати не треба. Він не боліє, він приходить на роботу вовремя, він може працювати круглосуточно, у нього немає язикового бар'єра. Планується відкриття по всій Україні. Сьогодні ведуться переговори з Германією, Францією, іншими країнами. Цей проєкт створений як франчайзинговий проєкт для продажі франшизи. У Дніпрі таких кав'ярень з'явиться 3, але пан Олександр зізнається, повністю замінити живого баристу машина не зможе, бо не вміє підтримати душевну розмову за чашкою кави. Юлія Бублик, Дмитро Большак, новини 9 каналу.